сил на східному фронті бережуть рубежі нашої країни. Вітаємо кожного солдата, який сьогодні зброєю в руках обстоює територіальні цілі. Щоб всі бійці українських формулярів, які боролися з українськими лізбаками на шагерах, у всі роки історії України є безумовно українськими героями. Є тими, кому ми зазначили державності нашої нації. Це об'єднання країни, тому що сьогодні це зробили вірани, проголовили зі всіх міст України для того, щоб вшанувати славних предків, які ці великі роки, важкі роки провели сьогодні війни, боролися з комуністичними окупантами та сталінським режимом. Сьогоднішньої акції, нашого сьогоднішнього маршу, нашого сьогоднішнього пі. Наш великий банер, і ми не зростав, тому проходьте вже вперед просто. Наша земля!